Він помилився і дуже шкодує. Один із президентів на посаду прем'єр-міністра Великої Британії, Майкл Гоу, зізнався пресі у гріхах молодості. Яких дров наламав політики і чи зашкодить це йому перемогти у боротьбі за крісло очільника уряду? Розповість Ірина Іванова. Ця новина швидко облетіла британські видання. 51-річний Майкл Гоу, нинішній міністр довкілля, зізнався таблоїду Daily Mail, що колись вживав наркотики. Кокаїн, уточнили у виданні. За словами Гоува, це справа давно минулих днів. У 80-х він був молодим і прогресивним журналістом, і на світських раутах дозволяв собі трохи зайвого. Я приймав наркотики на кількох світських подіях понад 20 років тому. Тоді я був молодим журналістом. Це була помилка. Я оглядаюся назад і шкодую, що її припустив. Гоу серед 11 претендентів на крісло голови британського уряду. І його вважають одним із найімовірніших наступників Терези Мей. Вчора вона офіційно відійшла від лідерства у консервативній партії, однак лишається на посаді прем'єра до обрання нового очільника. У понеділок представлять повний список кандидатур на її місце. Є серед них і одіозний політик Борис Джонсон, однак і його публічна репутація страждає. Екс-мера Лондона звинуватили у брехні. Ще 2016 року під час кампанії щодо Брекзиту Джонсон стверджував, що Британія щотижня віддає Євросоюзу 350 мільйонів фунтів. Містер Джонсон зробив заяву про витрати Великої Британії, які він знав, були неправдивими, і лише суд може встановити, що це порушення. І хоча Джонсон таки перебільшив суму, високий суд Англії та Вельсу вирішив інакше. Політика звільнили від судового переслідування. Подальшу долю цієї справи має визначити перша інстанція – магістратський суд Вестмінстера. Адже такі заяви теоретично могли вплинути на рішення виборців голосувати за Брекзит на референдумі. Та хай хто стане новим британським прем'єром, у Євросоюзі нагадують, цей лідер буде зобов'язаний вирішити проблеми, пов'язані з Брекзитом. І головна з них – питання ірландського кордону. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер».